Рисовим та дімою Білобровим на Києв вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва ФМ для вас. Програма Київ Голос традиційно о 10:30 Ми розпочинаємо і говоримо на найактуальніші теми як міста, так і країни взагалом. Також нагадую, що ця трансляція і на хвилях 98FM, і так само в ефірі телеканалу Київ. Тому закликаю і наших телеглядачів, і наших радіослухачів долучатися до ефіру і обговорювати важливі питання, важливі теми. Зокрема, сьогодні говоримо про оболонський район. Це дуже важливо так само. І нагадую номер нашого вайбера, на який ви можете писати свої повідомлення, питання та коментарі. 098-009-98-98. От а чому саме Оболонський район? Ви зараз дізнаєтесь? Кирило Фесик, голова Оболонської рай... Районної адміністрації в місті Києві, доброго вам ранку. Доброго дня. Дякую, доброго що ранку. ви завітали. Дякую, що ви прорвалися крізь затори. Слухайте, якщо так поверхнево, так би мовити, як до голови районної адміністрації Оболонської, як у вас там із заторами, як ви, якщо з ними ладнаєте, то як це героїв Сталінграду, здебільшого, як ми знаємо, як там вам чи вважаєте ви, що це найскладніший у? Не знаю відрізок дороги, який можна назвати найскладнішим, чи можливо якийсь інший вулиця Богатирська, наприклад. Дивіться, щодо транспортної інфраструктури та заторів в оболоні. Ми спілкувалися на одному з ефірів з транспортним експертом, і він сказав, що оболонь, і я це казав також щодо транспортної інфраструктури, одна із найкращих. Щодо героїв Сталінграду, там зараз триває капітальний ремонт. Він буде тривати, якщо не певне близько півтора року. Коли він починався, всі боялися, що буде колапс транспортний, але насправді він проводиться досить продумано і транспортного колапсу немає. Ну тобто, затори є, але якщо порівняти з центральними районами, то набагато краще. Справа в тому, що Лонському районі інфраструктура так продумана, що не треба з нього навіть і виїжджати. Там все, що треба для життя, є. Якщо не треба ну, тобто це не маршрут там. Лівий берег, правий берег. Всі, хто живуть на оболоні, багато хто там і працює. До речі, варто відзначити, що капітальний ремонт, про який ви згадували, ми про нього раніше говорили в ефірі Києва ФЕМ, і в останній ремонт там проводився років з 20 тому. І це дуже важливо, і оболонці я певен будуть дуже тішитися. Давайте по проблемним питанням оболоні пройдемось, і можливе їх вирішення. Проблеми ЖКХ, житлово-комунальне господарство. Маємо як наслідок від радянського союзу застарілий житловий фонд. Це проблема не лише Києва, я б сказав, навіть не лише України та й інших країн пострадянського союзу. Як місто Київ, зокрема оболонь, вирішує. Реконструює і взагалі, які рішення цієї проблеми існують можливо в розробці? Я додам як колишній житель мінського масиву, хочу сказати, що здається мінський масив чи не найбільш постраждали. Чи можливо район станції метро Героїв Дніпра? Як на вашу думку? Так, давайте почну спочатку щодо проблем ЖКХ. Я думаю, що тут головна проблема, як і будь-якого там адміністру... адміністрування це проблема ресурсів. Ви правильно сказали, що бага, велика кількість. Я думаю, що 80% у нас фонду застарілого і реального ресурсу на те, щоб його відновити, ну немає в міста Києва. Я думаю, що будь для будь-якого міста це була б серйозна проблема. Є законодавче регулювання цього питання згідно закону про співвласників багатоквартирних будинків. Ну, відповідально за це наступно справді мешканці. І місто Київ запровадило. Програму співфінансування, коли частину коштів дає місто, частину дають мешканці в залежності від видів робіт. Насправді це правильне рішення, оскільки генеруються додаткові кошти, і люди більш відповідально ставляться до того, що зроблено по співфінансуванню. Але на жаль, проблема в тому, що в старих будинках не всі здатні навіть там 5%, чи там 20%, чи 30% в залежності від робіт. Приймати участь в цьому багато квартир здається в оренду, тому через погану самоорганізацію. Ми зараз максимально робимо роз'яснені роботи з цього приводу через погану самоорганізацію. Деякі відробіт важко зробити в саме в цих старих будинках. Якщо ми подивимося на процентуальне співвідношення, і це в і в інших районах так само. Більшість співфінансування виграють у СББ. Там де є організовані мешканці, там, де організованих мешканців немає, це дуже складно, тому капітальні ремонти не проводяться а поточні ремонти проводяться лише за рахунок тарифу, який які стягуються і там теж є заборгованість. Ну і так далі. Ну тут важливо ще ви ж розумієте пояснювати людям. У нас знов ж таки наголошую, це спадок від радянщини, і ця проблема існує. От ми буквально там кілька хвилин тому спілкувалися з Уляною Лутоцькою, нашою колегою. І вона розповіла, що це проблема і Львову, і Києва, і Одеси. Спілкування з людьми пояснювати, що ви відповідальні люди за, за ваш під'їзд, за ваш стан будинку і так далі. Чи проводиться якась інформаційна кампанія, чи розповідаєте людям? І як альтернатива, чи пропонуєте якісь е, е, історії спів, співфінансування на кшталт 70 на 30? Чи наскільки вигідно ОСББ запроваджувати у будинках? Е, дивіться е, вигідно однозначно так. Але тут є питання менталітету: чи наскільки взагалі ця роз'яснювальна робота популярна щодо роз'яснювальної роботи, я особисто добровільно там зовів таку практику, як виїзні зустрічі з мешканцями. Якщо ви подивитесь на мою діяльність, я вибираю там рандомно насправді територію за там за тиждень-за два оповіщаю людей, що я туди приходжу, і там збирається насправді багато людей, і ми потім продовжуємо з ними працювати там, де як якесь активне ядро формується. Але людям ну досить важко, тим тим більше, незважаючи на те, що політичний сезон, начебто, завершився, є деяка там частина у нас на районі там таких популістів, які кажуть, от тут 40 років нічого не ремонтувалося. І коли ви починаєте поясню, пояснити, що на це взагалі потрібен ресурс, що бюджет району такий, то бюджет міста Києва такий, то заборгованість у вас по будинку така. То ну людям ця інформація не дуже подобається, насправді. А коли є ОСББ, вони самі розуміють, що є. от, ну це як ваше домогосподарство, розумієте. Тобто, ви знаєте, скільки у вас є коштів, ви знаєте, що ви там заробляєте там стільки-то, і ви можете собі дозволити тето, і ви самі вирішуєте там кого наймати, з ким заключати договори. Тому я вам скажу. Що у нас навпаки є така тенденція, що насправді керуючі компанії вони непоганий сервіс дають, але в межах цих ресурсів, які є. Є навіть тенденція, коли від ОСББ повертаються до комунальних керуючих компаній. Ще одна дуже важлива проблема житлово-комунального господарства це комунікації не тільки зовнішні, але й підземні. Як раніше, говорив Віталій Кличко, та й зараз продовжується активний ремонт колекторів. Ми пам'ятаємо, нещодавно завершили якраз капітальний ремонт колектору на Борчагівській, як наслідок, отримали повністю оновлений асфальт, нову дорогу, нове освітлення. Тобто, по факту бачимо приклад. Ну, як на мене, це приклад однієї з найстаріших вулиць Києва, де був ще швидкісний в лапках трамвай, який зараз вже став реально швидкісним. Хороша дорога, оновлена е, комунальна інфраструктура. Що за Оболонню? Чи планується там якісь е, капітальні ремонти оновлення підземних, підземних комунікацій? Ну і прориви теплотрас також не варто забувати. Вони були постійно проблемою болонського району. О, так і є, такі є. Дивіться а якщо чесно, то ну є таке рейтингування районів міста Києва. і Ми там по багатьому по, по, ну, показникам там займаємо там достойні позиції щодо поривів, Оболонь, на на жаль постійно на останніх місцях і зробити нам сим до. до Світ, важко щось, тому що я думаю, що там є багато причин, в тому числі і географічних розположень оболоні, але поривів у нас дуже багато. Ремонтує їх. А в сенсі географічних. Ну я думаю, що ну, часу було ні намито. І mm. те, що близько води, це знову ж таки, я не, не спеціаліст саме в, ну, в комунікаціях, але пр проблема в цьому є. Ремонтується в залежності від того, чи це водоканал, чи це КТЕ, це структури, які мені не підпорядковуються. У них непоганий бюджет, але знову ж таки, там є багато моментів, які Люди не розуміють, що вони є порив, вони на тендер виставляють умови цього ну, відремонтування. Це теж як якийсь час на це на це необхідно. Є, є, є проблеми з поривами. Якщо ви поїздити по оболоні, їх багато, але знову ж таки приймати якесь адміністративне рішення на косне натиснути, щоб це швидко закопати, Це ну не так просто, але це знову ж таки не на зовсім зону відповідальності. РДА. ми також не можемо оминути питанням того наскільки взагалі розповсюджена, ну так би мовити, чи вистачає взагалі в оболонському районі зараз. Дитячих садків шкіл, наскільки це суперзаселений район? Він є доволі доволі заповнений населенням, там знову ж таки велика ротація, так як ви вже сказали, люди багато і знімають, і здають квартири. Наскільки взагалі є зараз черги у дитячі садки? Чи є вони взагалі у школи, чи є якийсь не знаю. А від цього... да, да, да. А можливість від цього, потрапити до речі... чи неможливість потрапити чи направити свою дитину. А від цього і випливає питання спортивної інфраструктури, да. тому що саме з маличку дітям треба це в хорошому сенсі слова пропагувати. Так дивіться, заповненість в залежності. Ну є там знову ж такі, так історично склалося якісь там престижні заклади, там і садочки, і школи, в які хочуть всі потрапити. Ну в місті Києві діє електронна черга. Є місця, де, наприклад, у нас в цьому році був повністю відремонтований там фактично Знову збудований 661 садочок. Як на мене, він дуже ну інноваційний. Якщо буде на нього подивитися, б не повірили, що це реально таке. Ну таке збудбудується за міські кошти. Дуже крутий садочок, а в ньому є місця. Ну тому що знову ж таки ще там слух не дійшов, що і місце розташування його дуже дуже хороше. А от тому в залежності від території, тому що знову ж таки про Мінський масив казати, там переповненість є, але це треба знову ж таки роз'яснювати людям, що є там інші заклади. Адекватні заклади. Є, переповненість, але ну, вона не настільки критична, як про це кажуть. Вот є у нас повідомлення на наш студійний Вайбер: Здравствуйте, круг на Героев Дніпра, пересечение Героїв Дніпра и Балонского. Там не дорога, морские волны. Это спецатракціон такой. Олександр Питає. Ну, це щодо капітального ремонту, розкажіть, будь ласка, дорі так. Дивіться, знову ж таки цим займається корпорація «Укравтодор». Ми про цю дорогу знаємо. Я думаю, що на наступний рік в плани будуть її ставити. Знаємо про цю локацію, що вона проблемна. от і вона ну всі ми можливо важили, які у нас є для того, щоб її поставили там на чергу на ремонт. Ми включаємо до речі. Раніше Олександр Густілєв, заступник голови Київської міської державної адміністрації, це. До відповідь пану Олександру, який написав повідомлення раніше. Олександр Густілєв, а він тоді ще був головою Києва коли він був у нас на ефірі, І він сказав, що саме його амбітний план це зв'язати. Важливу артерію міста е, йдеться про початок від Севастопольської площі і аж до проспекту Степана Бандери. По факту, ми бачимо у нас вже на е, чоколівський бульвар. Е, потім Вадима Гетьмана, шулявський Олени Телігі та Степана Бандери цього року завершують капітальний ремонт. І далі йде весь рух на оболонь і напроти на поділ. Тобто це амбітні плани. Це до відповіді до пана Олександра. І про спортивну про спорт роспортна оболонь дивіться про спортивну інфраструктуру у нас в минулому році було побудовано на Волоні два міжшкільні стадіони, дуже серйозні високих стандартів, і в цьому році ми планували почати капітальний ремонт там, по стандартам УФА стадіону. Зміна є такий футбольний клуб. У нас але там через знову ж таки деякі юридичні моменти воно буде переноситься я думаю, на початок наступного року. Це буде серйозний Дуже стадіон є. У нас проблемний між стадіон, який в жахливому стані між 214 і 225 і школою. Але для мене. Не там, це стратегічна мета з нього зробити, також там, там рівня найкращих київських стадіонів його зробити. Щодо вуличної спортивної структури, також встановлюємо стріт-воркаути, встановлюємо площадки. Але враховуючи обмежені ресурси, знову ж таки, з питаннями ЖКХ це важливе питання, але там не основний пріоритет. Давайте ще повернемося трохи до ЖКГ, до питань ЖКГ. Ми вже з вами тут поза ефіром трохи спілкувалися про те, як ми готуємося до землі, як каже наш мер, як ми готуємося до зими. Все ж таки, як йде підготовка до зими, і особливо завжди болюча тема: це перший сніг у столиці, який спричиняє. Катастрофічні затори на вулицях. Ну і звісно, що якщо цей сніг залишається, дуже часто з ним проблеми. Наскільки скільки чи є техніка? Наскільки вона готова, чи вона готується ближче до грудня? Чи готова оболонь до розчищення перша точно дивіться, готова однозначно. Я думаю, що ну такий хайп щодо того, що завжди раптово випав сніг, це більше моя моє, моє особисто переконання, тому що я бачу фізично ці всі процеси контролю, яке яка задіяна кількість ресурсів, кількість людей на ці всі питання. Для врегулювання цих цих проблем я думаю, що це більше політичний хайп, і не думаю, що так воно критично, тому що минулого року зима була нестандартно важка. Так і я знову ж таки, як людина, яка там жила і була в різних столицях, і знаю, як вони реагують на сніг. Ну не можу сказати, що воно там миттєво зникає. Цей сніг так. Ну, всі ресурси, які необхідні у наших комунальних служб є, це особисто перевірялося з мною, особисто перевіряли з вищим керівництвом міста Києва. Був з цього приводу штаб, є відповідальний. Тому ну, не. Має там питання, що не вистачає ресурсів. Я думаю, ви погодитесь. Ми всі хочемо, щоб зима була як поза минулого року, коли <зум> в нас жодної жодної сніжинки Ні, не Ні, Я в місті не хочу Києві. я хочу сніг. Я, я хочу я на санчатати керівництво, керівництво міста зі мною погоджується. Я, я в не мені ваша позиція більше подобається. <зум> <зум> Але я за санчата. Все ж таки, а, так дивіться, давайте повернемось трошечки до е, питання садочків, тому що пані Тамара на наш слухачку написала повідомлення. Доброго ранку, е, прохання спитати у голови Болонського. Ского району, чому не освітлені дитячі майданчики? Там збираються випивохи, а з дітками нема де діватися. Дякую. А, дивіться. А... Щодо питання О, шо, освітлення, так що щодо питання освітлення. Я не знаю, яку локацію має на увазі, шановна Тамара, пані, пані може... Напишіть, будь та, ласка, яка про яку і прямо зараз можливо і вирішити це питання. Пані Тома допише, <пані> але питання освітлення. Ні, дивіться, я вам скажу так: питання освітлення. Воно є проблемне не тільки в дитячих майданчиках, є і вулиці, у яких проблеми з освітленням. Я пані пропоную написати мені на офіційну фейсбучну сторінку, і ми просто туди вийдемо, і будемо Дніпра 22. два. Що не пані Тома герой Дніпра 22. Ну без проблеми поза ефіром скомунікуємо вас. Це так, так. і є результат якраз комунікації через радіоефір. А добре, давайте ще до однієї теми. Боротьба з мафами в нас важлива, да. до речі, оболонь якраз є прикладом того. Як знесли мафи, а там ще й знайшли фонтан. Пам'ятаєте це знову да. це зрозуміло, що всі пам'ятають? що Там був фонтан. Але за роки, як там на ньому побудували мафи, всі забули про нього. археологи. Знайшли фонтан. Йде мова якраз про вихід зі станції метро оболонь так. легендарні три верблюди. Ну полонзаліза. Ну, якщо серйозно, якщо серйозно, то мафи у спальних районах це завжди дуже суперечливе питання. З одного боку вони необхідні, тому що немає знову ж таки з радянських часів інфраструктури для того, щоб було. Достатньо куди піти, щось купити, якісь дрібнички там поблизу дому, не їхати за три зупинки кудись, а просто вийти і просто зараз тут купити. З іншого боку, звісно, це здебільшого незаконно, це здебільшого мофіозно. Ну і, і пункт третій це здебільшого псує в зовнішній вигляд міста. Як тут бути і як вирішити це питання? Доповідаю. оболонський район. Це не тільки наша заслуга, але ми в цьому приймаємо максимальну участь. Хочу подякувати департаменту з питань благоустрою міському. Абсолютний чемпіон щодо демонтування незаконних споруд. У нас більше 256 було не з цього року демонтовано незаконних гаражів. Це теж до речі, окрема проблема мафів купав і так далі. По нашій інформації на сьогоднішній в Оболонському районі немає жодної незаконної споруди. Знову ж таки, якщо у когось інша інформація є, хай до мене звертається, ми публічно. Відпрацюємо з цим пов'язана також нову стаки проблема стихійної торгівлі. У нас на Оболонському районі є так звана барахолка на зеніті. І якщо ви там не були, раджу поїхати, враження будуть незабутні. Це дійсно величезна, незаконна, незаконна торгівля, але фізично її побороти дуже важко. Щодо щодо мафів, у нас політика однозначно вже змінилася. що ви казали, що не було де купити зараз, торгівлі торгівельних центрів там цивілізованих і приміських. Про прибудинкових магазинчиків вистачає, Я думаю, що це ця бізнес модель взагалі відійде в, мі, відійде в минуле як така. Тому ми всюди даємо можливість, намагаємося їх або демонтувати, або не давати згоду на переноси в наш район. Я до речі, от буквально нещодавно йшов від Зеніту, від коренівки через Зеніт на «Почайну». І от повністю під підтверджую ваші слова. Дуже гарна велодоріжка, яка впирається в дідуся, який торгує якимись там снастями рибальськими радянського союзу. Є е, питання ще від одного нашого слухача: іде мова про комунальні басейни. Почому на Абалоні нету комунальних басейнів? Їх дуже не вистачає, вони дуже потрібні. Комунальних басейнів. Ну, дивіться, бюджету району чи бюджету міста на побудову комунальних басейнів у нас немає. Так uh -huh. якщо подивитися на пріоритетність витрачання коштів і ну наскільки взагалі це конкурентно в нинішніх ринкових умовах, я вважаю, що є багато приватних басейнів, де які ну, які, які можна ну, якими можна користуватися, ціни там різні. Я не думаю, навіть якщо б були Чесно комуналь... кажучи, навіть да, навіть трохи бентежить слово слово Комунальний басейн, я знаєш. одразу бачу такий зелений старий, об'юджало, одна знає, хочеться і, заходити, і дивіться, якщо на то... Ну тут радше йде мова можливо про доступність. Тому я думаю, що я знаю хто, хто хто чому це питає. це трохи знову ж таки спекуляція. Тому що якщо дивитися господарство серйозно без популізму, місто Київ має використовувати комунальне майно ефективно. Якби цей комунальний басейн і був, то хто сказав, що він буде дешевше, чи ніж будь-який інші приватний, ну тобто, це. Майно місто має отримати прибуток, і цей прибуток має витрачати на в інтересах містян. Ну він не буде все одно безкоштовне, і він буде все одно проплачений з податків киян. Тому давайте киян спитаємо усіх, чи хочуть вони витратити 100 мільйонів на комунальний басейн. Ну Думаю, що відповідь буде негативна. Тут дописувач наш пише: йде мова про героїв Сталінграда 45. Я, чесно кажучи не знаю що там а що там я я тоже не знаю там має бути басей чи мав бути басеййн напевно ніі Ну там можливо росту за э -э -э добре добре Аосьсь пише дописувати що ми ми ніх не щоб там, там, там булже калий комплекс Да а лучше басеййн Ну Ну, я ж я знаю про думка. цю ситуацію. Це ну це прекрасно. Справ, тому що я до земельних питань не маю жодного відношення. На жаль, ну тому, якщо там є власник цієї будівлі і, і ну є рішення депутатів, ну як я це маю коментувати? Це Дякую. було не коректно. Давайте, напевно, наостанок буде питання більш артистичне, так би мовити, про мурали поговоримо. Не у Болонський район. Ну і взагалі до, до речі, в нас мурали стали після революції гідності максимально популярними, і хтось каже, що вони покращують вигляд спальних районів. Хто? Ось кажу навпаки, ваша думка. Дивіться, ми запустили там до мене. Звернулися активісти відомі в районі з початку року і запропонували запустити таку собі там артхвилю, так на оболоні. І ми там ми залучали меценатів, якісь якісь там кошти саме збирали. І робимо зараз на оболоні там цілий ряд муралів. І ми до цього підходимо комплексно. Якщо ви подивитеся ці адреси, де ми їх зробили, ми там робимо не просто стіну там пофарбували. Ми робимо і благоустрій території, ми робимо максимально залучаємо на одній з визних нарад. Мер нам про це казав, що залучаємо. Вчайте до цього людей, вони вибирали картинки, які вони там хочуть. І відгук на Фейсбуці шалений. Я вам Скажу, що на профільних наших групах там шість-вісім тисяч лайків збирало органічно. Це дуже дуже багато. Насправді от тому будемо продовжувати в цьому напрямку. Я думаю, що два-три до кінця року ми зробимо і плануємо. Ну я думаю, цю ініціативу підхопили і місцеві депутати наші ну районі, які в, в євреї в, ну, в міській раді. Тому ініціатива цікава, і там не тільки мурал, там взагалі благоустрій території навколо. І от якщо до. Дозволите ще одне поточнення щодо мафів. Ми знов повернемось, повернемось ми на секунду. Тема, мафів, да. Дивіться, раніше йшла мова про те, що є так, так званий план знесення тих чи інших мафів, або їх перевірка. Чи можна говорити, що найближчим часом на оболоні буде якийсь рейд або перевірка щодо знесення тих чи інших мафів, щоб зробити там благоустрій і все в нас? Ми попереджаємо рейд? власників незаконних <рес> мафів. Да, власники незаконних рейд. мафів робіть гучніше. Зараз буде відповідь. Цей рейд вже триває. Власники незаконних мафів про це дуже добре знають. Е, їх кажу, демонтована величезна кількість. І повірте, там доходить до фізичних погроз там нам і департаменту благоустрою, реально до фізичних погроз і навіть до якихось дій. Тому у нас на сьогодні. Якщо хтось мені принесе хоча б один незаконний маф, я гарантую, що його там за декілька днів не буде. От ми просто про них ми активно в цього приводу і з правоохоронними органами співпрацюємо, тому у нас цей рейд вже триває. І як статистично, я думаю, що ми б демонтували більше, ніж всі райони разом взяті. Хай на мене. Це виглядає, чесно кажучи, як мафія. От ви далеко не перший спікер, який говорить, що там реально боротьба. І вибачте, мене ті тушки приходять на захист цих мафів і так далі. Хоча банально там маф цей каву продає. Нормальні мафи, нормальні я хочу мафи скажу, да, да, да. прикриває, прикриває да. мафія, прикриває нормальні мафи. У мене був такий ж самий підхід, але як я мені... Я пояс... зрозумів, чому Нам... мафи називають. Мені як пояснили економіку, яка там проходить, то я зрозумів, що трь... трош... трішки ми з вами це недооцінюємо. Тому... Да? Да. Ну, так, да. Джефа да, Безоса переб... ш... перебуває... перебуває маф на оболоні. Я абсолютно зараз, до речі, не... Ілон Маск, до речі, кажуть, що перша сходинка Форбс Ілон Маск, друга власник мафи на Оболоні. Незаконного мафу. Саме так. Від жартів до реалії. Дивіться, от знову ж таки е, наскільки я знаю, вже давно Києвом затверджений єдиний дизайн е, і правила для встановлення е, тимчасової споруди. Ну МАФ. так мафа да. чому досі ми спостерігаємо там усілякі різні. Дизайнерські в лапках зусилля власників мафів, зокрема незаконних їх встановити, зробити яскравішим, які чесно кажучи, не дуже вписуються в той чи інший дизайн ніколи не впис. Району так. чесно скажу, мені невідомо чи що дійсно архетип затверджений. Не, не можу вам сказати, що знаєш окремо проект, проект таки був. Але чи він реально затверджений? Якщо б був, то ці мафи привели до відповіді. Можливо, я помиляюся. Можливо, це стосується лише зупинок, тому що як ви бачите, по всьому Києву зараз оновлені зупинки це, і всі це... в Єдиному дизайні, це, це це інша тема. Зупинкові комплекси були М -м, продані розділене поло... да, це, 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 це трошки інша. Ну щоб ви розуміли, так звана незаконна вулична торгівля. Вона там це багато пластів є е, е, ну елементів цього. І, і зупинкові комплекси це окрема тема. Вони були продані по єдиному архетипу. І є там відповідні власники. Це, це нема. В це, Ну, це, це приклад. Це, це приклад. Він, він є. У зупинкових комплексів такий у мафів такого немає. І, зокрема, так само для Києва, це на мою думку, дуже класно, тому що є гарна зупинка з освітленням. І плюс ця зупинка ще приносить гроші, тому що ця зупинка дається в оренду як магазин, як так само. Сама концепція дуже класна, але скажу вам, не завжди е власники цих зупинкових комплексів е прибирають вчасно е і на нас з цього приводу летять, Ну, Це вже виховання, пане Кирило. Ми хотіли вас відпустити раніше, але слухачі не дають питають, яка ситуація з коронавірусом у районі. Так така сама, як і загалом по місту. Вакцинація триває. Вона насправді ефективна всіх закликаємо. Лікарні наші в межах тих можливостей, в цих резервів, які задіяні готові. У нас є опорна лікарня коронавірусна. це восьма лікарня. Вона підпорядковується департаменту охорони здоров'я, але ну, вона одна із найкращих цього приводу. Тому просимо вакцинуватися. Поки що червона зона треба до цього відноситися з розумінням. Реальна статистика, така яка є знову ж таки, це така тема політичних спекуляцій, щоб там. Владу пожурити, але на жаль, це, це об'єктивна ситуація. І останнє питання до вас, бо у нас лишається дві хвилини. Скажіть, будь ласка, ну окрім того, що кожен наш слухач-телеглядач і телеглядач може писати на наш студійний вайбер. Ми будемо от як і зараз, з пані Томою. Ми передамо контакти. Обов'язково буде вирішуватись питання освітлення дитячого садочка на героїв Дніпра. 098 009 9898 -98, номер нашого вайбера, на який ви можете писати повідомлення, ті чи інші питання. Ми обов'язково будемо комунікувати такою собі радіокомунікативна студія. І поділіться контактами районної адміністрації, куди мешканці можуть звертатися з тих чи інших питань. Можливо, є помічники, можливо, є гаряча лінія, якась. Будь ласка. Дивіться. Ми завжди відкриті. Я не відмовляю нікому в особисті зустрічі і виїзні на раді. Контакти є або моя офіційна Фейсбук-сторінка, можна і в приватну, але я ну трішки ваше на неї відповідаю. І там вам дамо контакти і секретаря, і усіх, і на всі питання ми відповідаємо. І до нас можна насправді можна прийти і не домовившись про зустріч, просто якщо фізично я там є, я кожного з улюбки приймаю. Кирило Фесик, голова Оболонської районної держадміністрації, був у нашій студії. Дякуємо, що завітали. Завжди приємно поспілкуватися з фаховою людиною, яка знається на темі, про яку вона і говорить. Діма, Це перше джерело. От, да, за перше що люблю джерело, таких спікерів? Точно. Це перше джерело. Ну приходьте частіше. Вище тільки кличко. Вибачте на цій позитивній ноті. До речі, і з Ростом теж це правда. Да. два ну людина здається. Два я не здавав. Не міряв. Важко сказати. Дякую вам дуже. На цій позитивній ноті будемо завершувати. Повтор цього ефіру. Дивіться на Ютуб каналі Київ АФМ, так само в ефірі телеканалу Київ. Ну і на сайті обов'язково. Підкаст у нас є, подкаст, підкаст подкаст. Да, SoundCloud. Ну і обов'язково слухайте Київ на хвилі 98. Дякую всім, продовжуємо інформаційно тримати вас у курсі всього і налаштовуватись на позитив. Київ.